Добрий вечір. В ефірі «Час новин Львів». В студії працює Зоряна Дичак. Актуальні події дня очима наших журналістів. Далі. Сумна річниця. 11 липня минуло 5 років з дня трагедії у Зеленопіллі. У ту літню ніч 2014 року прикордонники із 2-ї мотоманевреної групи та військовослужбовці 24-ї механізованої бригади вийшли до опорного пункту в районі Зеленопілля, аби прикрити кордон. Близько 4-ї години ранку ворожа реактивна артилерія завдала потужного удару по позиціях українських військ. Загинули захисники з Львівщини, Київщини та Миколаївщини. Щороку їхній подвиг вшановує у спільній молитві вся Україна. Своє життя за незалежність нашої України. Дебют у Львівській облдержадміністрації новий очільник зробив перше звільнення. Маркіян Мальський звільнив першого заступника Ростислава Замлинського. Наразі ця посада і крісло керівника патронатної служби вакантні. Стало відомо, що очолить службу львівський журналіст Андрій Болкун. Тепломодернізацію медичних закладів завершили у Червонограді. Нові системи опалення зменшать витрати лікарень на 20%. Проект реалізують в межах Кіотського протоколу за інвестиційні кошти Японії. Систему опалення оновили у хірургічному та онкологічному відділеннях Червоноградської міської лікарні, поліклініках для дорослих і дітей. Тривав проект цільових екологічних інвестицій на тепломодернізацію медзакладів Червонограду 7 років. Ми зараз будемо вишукувати можливості для того, щоб знайти фінансову підтримку за рахунок кіотські гроші, щоб і Соснівську лікарню найближчим часом зробити. Нове опалювальне обладнання знизить обсяг парникових газів, які потрапляють у повітря. Ми маємо зовсім іншим вигляд наше онкологічне відділення, а також поміняні ринви і на поліклініці для дорослих, і інших об'єктах. Ті роботи, які мали б бути проведені, не буду їх перераховувати, але вони всі виконані згідно тих планів, які зекономлені на паливних потребах кошти скерують на технічне оновлення стаціонарів і амбулаторних приміщень. Ми отримуємо перше зменшення викидів парникових газів, друге нормальні умови як для медиків, які рятують життя людей, так і для їх пацієнтів. Нагадаю, у Червонограді також триває тепломодернізація 35 соціальних об'єктів, зокрема шкіл і дитячих садочків. Олена Кордоба, «Час новин», «П'ятий канал», Львів. Лінь думки та інертна невизначеність можуть завести у неволю. Українське суспільство закликають прокинутись і не повторювати на виборах помилок минулого. Бо розчарування від них кожного разу стає більшим, а потім виливається в людські жертви. Ще й ризик втратити державу надто високий. Українці на президентських виборах віддали перевагу невідомості і створили ризик втрати незалежності. Кілька місяців країна живе в ситуації невизначеності. Отримали комічну картинку, а що за нею ховається, і надалі незрозуміло. Виглядає, що політику теперішня влада сприймає як гастролі. Де треба реагувати спонтанно, реагувати якось дотепно, але не вибудовувати якусь конструкцію, котра би мала бути ґрунтовною, котра би мала закладати фундамент наступних твоїх дій. Тобто до влади прийшли сьогодні дилетанти,
у всіх сенсах цього слова, тобто в всіх сторонах життя, в політичного, вони абсолютно не мають жодного досвіду. Інертний пофігізм виборців, більшості з яких чомусь стало все одно, куди потрапити, а значить і немає різниці, куди йти, призвів до часткової втрати політичного імунітету країни. Вона ослабла, а Росія та реваншисти отримали нагоду перехилити шальки терезів на свій бік, чим успішно вже користаються. Бо пішого сокола і ворони б'ють. Власне, Росія зараз бачить в цій ситуації в Україні певний шанс. Ну, як мінімум, шанс на те, щоб частково повернути Україну під свій геополітичний вплив. Як шанс апелювати до міжнародної спільноти про те, що от Україна сама не проти взаємодіяти, не проти йти на певні кроки на зустріч, на певну співпрацю з метою того, щоб зняти міжнародну напругу, можливо, скасувати чи частково обмежити санкції проти Росії і так далі. Дивно, але після Революції Гідності ми загубили гідність і готові знову допустити до влади проросійських реваншистів. Якщо в старому парламенті, що вже доживає свої дні, ми ще маємо більшість, яка розуміє, що таке національна ідентичність, то так звані нові обличчя можуть стати фатальними для української незалежності. Ми відкриваємо всі вікна, двері. Будь ласка, заходіть, робіть, що ви хочете. Це так не може бути. Це ж наступальне, це ж агресія, це ж війна, яка заходить в наш дім. Не можна дозволяти відкату назад, який вже розпочали проросійські сили. Треба діяти, а не спостерігати, як руйнують фундамент української незалежності. Святі хлібом не нагодують, якщо чекати на нього з закритим ротом. Українці завжди вміли консолідуватися у скрутні для держави часи. А вони настали, бо зневажується все українське. Свого часу ми вже стикалися з цим, коли до влади прийшов Янукович, який намагався згорнути ті здобутки гуманітарної політики, які були часів Ющенка, знову-таки закривати архіви КГБ, намагатися якось відмовитися від відстоювання тези про Голодомор і геноцид. Громадськість йому не дала цього зробити. І я переконаний, що такий самий активний тиск повинен бути і на нового президента. Чи допустити в країні узурпацію влади людьми, які не мають досвіду управління державою і невідомо чим дихають, чи продовжити курс розбудови європейської держави, залежить від виборців 21 липня, які не мають морального права стояти осторонь тих процесів, що зараз відбуваються в країні. Сьогодні залишатись на осторонь чи бурчати на кухні про негаразди – це точно не проукраїнська позиція. Нам сьогодні треба згуртуватись всім разом, тому що є загроза українській державності, є загроза нашому добробуту, добробуту наших родин, добробуту тих людей, які прийняли рішення, щоб вони і їхні діти жили в Україні. З Росією та її посіпаками потрібно боротися постійно. У Кремля одне одвічне марення – поглинути українську націю, і ніколи воно не зміниться. Йти з ворогом на якісь компроміси, сподіваючись на його лояльність – дурного робота. Цивілізованою Росія не стане, битися з нею потрібно до кінця, не збавляючи обертів. Це, як опинившись у ліжку з потворною жінкою, найліпше заплющити очі й не зупинятися. Дочекатися, коли вона стане вродливішою, все одно не вдасться. Андрій Сиротяк, Час новин, 5 канал, Львів. Той хліб віддаваний. Володимир Зеленський, поки був коміком, полюбляв постійно кепкувати із президентом. Тепер сам став головою держави і об'єктом насмішок. Пародіюють гаранта Конституції постійно. Доволі вдало це виходить у львівського блогера Андрія Верланя. Да, мене вибрали президентом, але ви знаєте, мені не дають булаву. Мені що-то не дають булаву. Я хочу розпустити Верховну Раду. І папік мені сказав, що для цього мені потрібна булава. Я буду нею бігти і розпускати Верховну Раду. Дайте мені булаву! Пікетувати чи гризти граніт науки? Студенти-медики поділились на два табори. Каменем розбрату став іноземний професійний тест. Чому студенти протестують і що ж це за такий суперечливий іспит? Далі у сюжеті. Конфлікт між студентами та Міністерством охорони здоров'я виник через американський тест. Нововведення запровадили, щоб наші студенти були конкурентними на міжнародному рівні. Здавши тест, можуть практикувати у іншій країні. Та студенти мають своє бачення. Кажуть, що запровадили такі іспити, щоб гроші відмити. Апелюють до невідповідності навчальних планів. У нас був рік часу. Ми теж не підготувались належним чином до того іспиту. Щоб підготуватись до того іспиту, нам треба було вчитися 3 роки по навчальним програмам, які пропонують Америка.
Тому що рівень освіти там медичної і рівень освіти нашої, він кардинально відрізняється. Фахівці не такі кардинальні у своїх поглядах. Час новин поспілкувався з декількома спеціалістами із сфери медицини. Всі опитані редакцією підтримують таке тестування, адже це імідж випускників наших медичних вузів. А ще гарні можливості поїхати на практику за кордон, адже не треба буде здавати інших професійних тестів. За кордоном є присутні ці іспити, і вони, власне, тут і це є хороший детектор для того, хто хоче бути в медицині, хто хоче бути справді лікарем, а хто, мабуть, ще не готовий. Україна стоїть на шляху реформування. Сфера охорони здоров'я – одна із найважчих, адже тут, крім приміщень, ліків, треба мати хороших фахівців. Щоб українські лікарі не відставали у своєму розвитку та професіоналізмі, тести є хорошим стартом. Іван Музика, Анатолій Лопатченко, час новин, 5 канал, Львів. Сварки у міській владі. Депутати на канікули не йдуть, обіцяють погрозливо мер Львова Андрій Садовий. Адже не дійшли згоди щодо дитячого притулку на Короленка. Кожен гнув свою правду, а ще прийшли атовці. Хочуть нарешті отримати обіцяну мером землю. Дивіться в сюжеті, як проходив сесійний день у Львівській ратуші. Велику роботу починають із великого перекуру. А сесія стартувала із перерви. Не могли домовити, що будуть розглядати, а що ні. Але примиритись не судило вже з перших питань. Треба було вирішити долю будівлі на Короленка. Обласна рада продала будівлю місту для сиріт. Сварки у стінах ратуші так нічого і не вирішили. Буду ще раз збиратись до початку серпня, щоб встигнути заплатити Львівській обласній раді. Андрій Садовий фактично вніс в порядок денний про виділення 40 мільйонів гривень Львівській обласній раді для ремонту об'єктів, які знаходяться на території міста Львова. Тут виникає два простих питання. Чому Львівська міська рада сама не може здійснити ремонт на цих об'єктах? І друге питання, що, власне, цих 40 мільйонів Андрій Садовий якимось чином пов'язує з приміщенням на Короленка. Тобто ми вважаємо, що цих 40 мільйонів – це є обіцянка Садовому, такий в лапках хабар Львівській обласній раді, взамін цього приміщення. Будівля на Короленка настільки запалила всіх, що подумали у кулуарах про розпуск бюджетної комісії. Мер звинувачував у бездіяльності депутатів, а депутати – у махінаціях бургомістра. Обласна рада все-таки прийняла рішення про передачу цього приміщення місту за певних умов. І ці умови мають бути виконані до 1 серпня. Якщо вони не будуть виконані, то ухвала про передачу буде скасована. Від цього сиротам краще не стало. Отець, який опікується центром, кажуть, що будуть чекати. Ми вже, скажімо так, давно заклали ці підвали на Дому Милосердя, просто чекаємо на таке офіційне визнання його, і щоб нарешті Дім Милосердя мав свою юридичну адресу. Ще одна причина сварки у ратуші – земля для атовців. Садовий вже 2 роки обіцянками годує. І, звісно, деколи звітує про свої обіцянки. Вже більше 100 квартир виділили для сімей учасників. Ну і 3 для своїх небідних чиновників. Незрозуміла позиція Андрія Івановича. То він нам дає, то він не дає. На вчорашній день є ухвала зареєстрована на 10 сотиків. Тобто він хоче, щоб ми йому показали, чи ми вміємо будувати. У мене питання, а чому він не питав, чи учасники АТО вміють? Хай би їх 10 послали, а потім вже 2 тисячі. Їх ніхто не питав, вони всі йшли. Після мітингу під міською радою учасники чекали звіту від всіх комунальних підприємств. Деякі навіть прозвітували. Окрім найтаємнішого і найбагатшого. АТП номер 1. Депутати не хотіли слухати інформацію про комунального перевізника, а чекала звіту. Так чекала, що забула. Нагадаю, що через АТП-1 скандальному російському олігарху виділили майже 30 мільйонів гривень. На жаль, ніхто десь не заготрив в цьому питання, бо не традиційно. Сьогодні колеги завжди у нас, як правило, в середу, але міського голови десь вчора не було можливості. От Андрій Іванович, поки сам звинувачував всіх у махінаціях, сам на них і погорів. Обіцяв часу новин, що завтра АТП-1 прозвітує. Та нам в редакцію подзвонили з прес-служби Львівської міської ради. І сказали, що випадково керівник поїхав у відрядження. Чекати звіту треба буде наступного тижня. Люди пробують тим маніпулювати, вводять людей в оману. І все. Зрозуміло? Добре, дякую. А чому не було на цій сесії в порядку денному звіту АТП номер 1? Ну, тому що цей звіт був в минулому порядку денному.
Час новин слідкуватиме за подіями у місті. У наступних сюжетах розповімо, чи прозвітує АТП-1 перед громадськістю, чи матимуть сироти прихисток, та про львівську господарку, про яку забувають міські чиновники. Іван Музика, Анатолій Лопатченко, «Час новин», 5 канал, Львів. Наслідує поганий приклад. На вулиці Шолом Алейхема підприємець вибив замість вікна двері. Це вже не вперше таким чином нищать старі кам'яниці Львова. У Львові назрів ще один конфлікт. Руйнують історичну спадщину. На вулиці Шолом Алейхема підприємець, можливо, вирішив, що закон не один для всіх, і вибив замість вікна двері. Та чиновники наразі мовчать. Тихіше води – нижче трави. Це і не дивно, адже за керівництва садового у місті вже не одну пам'ятку спаплюжили. Якщо не двері вибивають, то добудовують в 3 поверхи мансарду. У депутатській комісії зі збереження історичного середовища ні сном, ні духом про це. Кажуть, не мають повноважень. Депутатів максимально відмежували від цього процесу, хоча ми стараємося, постійно про це говоримо, достатньо коштів на історичну частину міста Львова, на самий центр, його треба відновлювати, реставрувати, більше грошей кладати. Ну, на сьогоднішній день нас ніхто не чує, більшість в міській раді є міського голови, тому важко з цим боротися. Нагадую, то вже традиція – вибивати двері замість вікна. Скандали довкола подібних дверей ще не вщухли на вулиці Ловицького. Підприємець судиться і продовжує роботи, а чиновники блоки бетонні носять. Але апогей настає тоді, коли за пензля береться чиновниця ратуші – Лілія Онищенко. Вона не вперше на вулиці Шолом Алейхема. Тут вона сама замальовувала стіни кольором, який, на думку чиновниці, пасує цьому будинку. Втім, розбитих фасадів у домі чиновниця наразі не бачить. Час новин Львів продовжить тему у наступних випусках. Іван Музика, Анатолій Лопатченко, «Час новин», 5 канал, Львів. Ту стань з висоти пташиного польоту. У заповіднику музею презентували проект віртуальної реальності для огляду фортеці. Як це виглядає, бачили наші журналісти. Те, що я зараз бачу наживо, ви можете подивитися у власному смартфоні, не виходячи з дому просто зараз. Адже уже кілька років існує мобільний додаток доповненої реальності «Тустань». Більше того, тепер відвідувачі місцевого музею зможуть політати над історичним комплексом, над відновленою віртуальною наскельною фортецею. Історико-культурний заповідник «Тустань» у селі Урич на Львівщині створили у 1994 році. Адже, за даними місцевих дослідників, тут у період приблизно 9-16 століття височило наскельне місто-фортеця. Будівля унікальна, адже скелі були використані як стіни. Відновити її архітектурно складно, зате можливо відтворити у віртуалі. Перший варіант – мобільний додаток. Завантажте його на телефон, сфотографуйтеся біля скель, зісканіть штрих-код на інформаційній дошці та побачити, як виглядала фортеця сотні років тому. Віртуальну Тустань можна оглянути з висоти пташиного польоту просто у музеї на спеціальному пристрої віртуальної реальності. За цим стоїть багато років досліджень натурного обстеження пам'ятки, обмірів архітектурно-археологічних досліджень і саме 3D-моделювання скрупульозно скель, періодів і так далі, які в тому числі стали основою для цих віртуальних речей. Творці віртуальної Тустані обрали для так званого польоту дельтаплан. Розробляли проект відповідно до 3D-моделі та даних лазерного сканування скель. У світі таких атракцій небагато. У Нью-Йорку так можна політати над містом. У музеї над середньовічною віртуалізацією працювали кілька років. Шолом передає нормальні візуальні відчуття. З додаванням звуку так само занурюється в середовище. І людина лежить на цій конструкції, вона якраз приблизно співпадає з тим дельтапланом. Тобто, коли ви там щось ногою порухали, тілом порухалися, ви так само відчуваєте це відчуття не головою, а якимись своїми там рецепторами на руках, ногах. Це просто підключається Vive або Vive Pro, ставляться трекери, які трекують положення самого пристрою і усього датчика на кермі. Інноваційна екскурсія комплексом дуже захоплива. Емоції перших сміливців зашкалюють. Відеореконструкція відтворює все до дрібниць. Понад 10 тисяч дерев, кожну травинку, вхід у фортецю, навіть міст укріплення піднімається. Мрака якась! Все! Впало? Боже, ще стрімголов впало.
Туристичні та інфраструктурні проекти музей реалізує за кошти власного прибутку та додаткові надходження від Українського культурного фонду. Здійснюємо ряд інфраструктурних змін. Найбільше це така, напевно, ремонт дороги Урич-Тустань. Це 800 метрів дороги, яка з'єднує власне село Урич і скельний комплекс Камінь. Буде розширено дорогу, покладено асфальт і зроблений також тротуар вздовж цієї дороги. Друге, прокладається лінія електропередач на територію заповідника. Історичний комплекс Тустань працює щодня. Віртуальна реальність 16 століття чекає. Атракцію можна буде також випробувати на фестивалі Тустань 2-4 серпня цього року. Олена Кордоба, Андрій Борисов, Час новин, П'ятий канал, Львів. На Львівщині новий мільйонер, учасник АТО, виграв чималу суму в державній лотереї «Лото-забава». Віталій Марич 3 роки воював на сході України. Час від часу купував лотерейні квитки. І ось у березні цього року йому пощастило. Кожний чоловік вирішив витратити на житло та автомобіль. Більше того, у подарунок до сертифікату він отримав ексклюзивну програму розваг, відпочинку та цікавих подорожей. Наші люди повсюди. Команда учасників зіркового ралі у Кропивницькому сьогодні виїхала зі Львова. За кермом досвідчений водій і колекціонер. Екіпаж – дружина та маленький син. Андрій Петрушкевич отримав програму та завдання ралі поштою. Мріяв взяти участь у змаганнях давно. Його батько теж захоплювався раритетними автомобілями. Купував у Львові в першого власника, не реставрував абсолютно, вона була в ідеальному стані. Тобто я на ній тільки їздив, тобто тільки псував насправді. Тобто ніякої реставрації, тільки перемальована була один раз. Сьогодні учасники зі Львова планують дістатися до Тернополя та Вінниці. На кожній зупинці отримуватимуть додаткові завдання. На цій машині я об'їздив все, фактично всі міста і містечка, які тут є. От Львівська область, Івано-Франківська, Тернопільська, Закарпатська. Тобто ця машина це все бачить. З тих учасників, я думаю, що я деяких знаю, тому що ми бачились на Old Car Land в Києві, ми бачились на Леополіс Гран-прі у Львові. Фінішують команди 14 липня на головній площі Кропивницького. Основна умова для учасників – авто не пізніше 1989 року випуску. Олена Кордоба, Час новин, П'ятий канал, Львів. Дякую, що цей час провели разом із нами. Залишайтеся з П'ятим, буде цікаво. Побачимось.